ефірі новини на Д1. Вітаю вас у студії Юлія Ільницька із підсумками середи, 21 серпня. І коротко про головне. Порушник на Ягуарі. У Дніпрі затримали водія, який тікав від правоохоронців і травмував поліцейського. Двомісячну дитину підкинули до станції швидкої допомоги у Кам'янському. Відпочити та навчитись кіноблогерству. У літньому таборі діти вчились робити репортажі та фільми. Тікав від штрафу та травмував поліцейського. Вночі на Слобожанському проспекті патрульні затримали водія Ягуара за порушення правил дорожнього руху. Однак такий хід подій не надто сподобався кермувальнику, і чоловік різко рушив з місця, протягнувши за собою патрульного, який тримався за водійські двері. В результаті співробітник поліції отримав численні забої, правопорушник втік з місця події та після оголошення плану перехоплення його затримали. 37-річного чоловіка доставили до АМУР Нижньодніпровського відділення поліції. За напад на поліцейського хулігану загрожує до 3 років позбавлення волі. Із приданим на вулицю двомісячне немовля підкинули на подвір'я станції швидкої допомоги у Кам'янському. Медики знайшли хлопчика у спортивній сумці вчора близько 7 ранку. На зап'ястку дитини ланцюжком були пов'язані 2 обручки. Таїсія Скрипник розповість подробиці. Санитарочки вышли машины мыть обычно утром и обнаружили, что собака залаяла, и они пришли. І увиділи ребенка. Двомісячного хлопчика, що голосно плакав, знайшли у старій спортивній сумці просто на парапеті. І ухожений, чистенький ребеночок, да, чистая, вещи одеті на ньому, все чисте було. На зап'ясті надета цепочка така, і на ній 2 обручальних кольця таких. На місце одразу викликали поліцію, а немовля відвезли до дитячої лікарні Кам'янського. Общее состояние ребенка вполне удовлетворительное. Ребенок признан здоровым, он активный, он хорошо кушает, нормально спит, спокойный. Жодних недоліків, окрім покусаного комарами обличчя, у дитини не виявили. Придане ж малого поліція вилучила як докази. За даним фактом, поліцією було відкрите кримінальне провадження за статтею 135 Кримінального кодексу України. Це залишення в небезпеці. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до 2 років або позбавлення волі на той самий строк. Поліцейські кажуть, жодних заяв про зникнення немовля до них не надходило, тому вони припускають, що дитину залишили добровільно. Та поки правоохоронці шукають батьків, медики дитячої лікарні вже охрестили малого Дмитром, а прізвище дали Комаров через численні укуси комах на його обличчі. Таїсія Скрипник, Сергій Язовських, новини на Д1. Уродженця Кривого Рогу затримали за контрабанду кокаїну із Західної Європи. 52-річний чоловік перевозив через львівську митницю понад 0,5 кілограма кокаїну в панелі приборів автівки, повідомляє прес-служба СБУ. Правоохоронці стверджують, що це не перша його контрабанда. У зловмисника була розгалужена мережа дилерів у різних областях України. Наразі наркокур'єр за ґратами йому загрожує від 8 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Врятувати Гнилокіш. Унікальна мала річка, що починається і закінчується в межах міста Дніпра, вмирає, стверджують місцеві екологи. Ще у 30-ті роки 20-го століття вона була повноводною. Навіть збиралися пустити по ній річковий трамвай. Місцеві розповідають, що і на початку 80-х у Гнилокіші купалися і ловили рибу. Та в наші дні русло повністю замулилося, а річка перетворилась на смердючу стічну канаву. Хто винен і що робити? Відповіді шукала Любов Бурлакова. Торік восени співробітники КП «Гідроспоруди» на замовлення міськради Дніпра прибирали затори, що утворилися в Гнилокіші. Та катастрофічну екологічну ситуацію на водоймі це не змінило. Адже місцеві продовжили скидати у річку весь непотріб. Річка? Я думала, що це взагалі мусорозборник. У народі Гнилокіш інколи називають какулькою. Буквально з кожного двору на вулиці Саперні та сусідніх провулках каналізація виведена прямо у водойму. Тутешні жителі проблемою це не вважають. Це каналізація вряд ли, ну ванну – да. Ванни виризаються. Ну а що, ну, якщо
мильна вода, ну що, ну нічого страшного, я думаю. А от екологи навпаки. Вони використовують кілограми моющих веществ при стірках, при митті посуди, при всім прочим. А моющі вещества – це опасніші вещества. Вони содержать і фосфати, і нітрати, і все, що хочете. У цьому місці Гнилокіш впадає у Дніпро. І весь бруд, каналізація та сміття, котрі в нього скидають, потрапляє у головну водну артерію країни. Для порятунку однієї з лівих приток Дніпра активісти спробували знайти кошти в державному бюджеті. Що касаємо Гнилокіша, була написана мною з активістами петиція в Верховну Раду, але Верховна Рада завернула її з тим, що вона якоби неправильно составлена і масштаби не ті, щоб звертатися в Верховну Раду. Тобто проблема, скажімо так, місцевого рівня. Тобто цим має займатися конкретно город. Проте міськрада далі розчищення окремих ділянок річки не йде. Відомий дніпровський еколог Григорій Шматков вважає, що на повне відновлення русла Гнилокіша потрібно 15-20, максимум 30 мільйонів гривень. На думку професора, це не такі вже й шалені гроші. Її треба ісследувати від істоків до устя, составити повністю її карту, де що знаходиться, тому що містами вона перекрита мостиками, містами в трубах, розчистити її, як положено, зробити водоохоронну зону, буквально поставити забори, щоб туди нічого не збрасували, і вона постепенно відновиться. А нагляд за тим, каже професор, це вже клопіт екологічної інспекції, яка чомусь ігнорує навіть неприховані стічні труби з приватних будинків. Якщо їх теж перекрити, Гнилокіш отримає шанс на відновлення. А внесок двох промислових підприємств, через які протікає річка – заводу «Комінмет» та хлібокомбінату номер 5 у перетворення Гнилокіша на стічну канаву – ми наразі з'ясовуємо. Любов Бурлакова, Андрій Лисенко, Євген Коденцов. Новини на Д1. Пожежа через дитячі пустощі. Зранку близько 9:30 на лінію 101 повідомили про загоряння у приватній. Топила Томаківського району. Як повідомили ДСНСники, спалахнула господарська споруда, ймовірно, через забави малечі з вогнем. Вогонь пошкодив дах та речі родини, пожежу ліквідували за декілька хвилин. Ніхто не постраждав. Муніципальна няня працює. На Дніпропетровщині 91 родина отримує компенсацію за витрати на няню. Сума у 1699 гривень щомісячно нараховується тим, хто офіційно уклав договори із своїми помічниками. В управлінні соціального захисту кажуть, вибрати няню батьки можуть самостійно. А всі необхідні для виплат документи – подати у відділення управління за місцем проживання. Що таке сцена пролог, як правильно тримати руку під час зйомки на телефон та чому інтернет цікавіше телевізійних новин? Про все це говорили із підлітками, які відпочивають в творчому таборі Дніпра. На один день діти перетворилися на кінематографістів, блогерів, журналістів. Як все було, бачила наша знімальна група, яка стала не тільки свідками події, але й наставниками юних вихованців. Зрозуміти, що саме роблять дівчата, виходить не одразу. Твістер. Это часть нашего видео. Да, мы хотим заснять эмоции, да. Типа вот. Да. Давайте повседневная жизнь в лагере. Їхнє завдання – зйомки короткого метру. Валерія опановує ази операторського мистецтва. Нельзя сміятися на камеру, щоб не було лишніх помех. І знімати їх, і постійно какой-то їх, заметить какие-то не то, что не нужно, ну, то, что нужно, ну и не нужно, щоб було смішно для остальных. В той самий час в кампусі, де живуть діти, друга команда з наставницею знімає інший блок сцен. Направляємося у тих дівчинок, і вони будуть прекрасно грати свої ролі. Дівчинки, добре утро, підйом, встаємо. Підйом. Вмиватися на зарядку. Я нікуди не пойду. Вихованці табору випробовують себе у ролі відеоблогерів, репортерів та кінематографістів. Аби опанувати ази, не потрібна важка і громістка техніка, пояснюють педагоги. Программы сейчас время такое, что как интуитивно понятный интерфейс есть у всей сложной техники. Но у ребят всегда есть с собой телефон, они всегда могут снять интересное кино с помощью того, что у них есть под руками. Мы исходили именно из этого. Мы им поможем в монтаже. Влад Встречников курує сферу блогерства.
Він вважає, всесвітня мережа сьогодні не обмежене поле для саморозвитку та творчості. Кілька років тому він спробував ввести власний блог і так захопився, що це стало другою професією. Будь-яка інформація, яка людину необхідна, вона знаходиться на поверхності, він забиває просто в окошко пошуку, що йому потрібно, і молниеносно знаходить її. Во время свого виступлення я дав кілька наводочок, але вони поки вибрали своє, і зараз ми, мабуть, будемо знімати якусь вот із життя літнього лагеря. А от теорію репортерства юні журналісти забажали послухати від нашої знімальної групи просто під час зйомок. Після чого вигадали репортаж для батьків у двох варіантах – прямого включення та класичного сюжету. Це ли вам? Да! Зарядка просто супер. Бодрюсь енергією, заряджаюсь, заряджаю вас всіх, кайфую, віддихаю, лагерь супер. Клас. А ми підійдемо к нашому фізруку. Три, чотири, два, три, чотири. Підкажіть, будь ласка, всі ходять на зарядку? Криво! Все ходят на зарядку, извините, больше нет времени. Существуют стереотипы, что репортажи это скучно, это исключительно в новостях. Я хочу, чтобы мы показали то, как дети это видят, дети лагерную жизнь видят. И, ну, по-моєму, на мой взгляд, это должно выйти интересно. Ввечері свої роботи юні творці винесли на суд публіки. Кращого обрали голосуванням. Організатори ж творчого табору кажуть, його ідея не тільки у тому, аби діти відпочили та поспілкувались, а й, можливо, замислились над вибором майбутньої професії. Руслана Козиряцька, Андрій Лисенко. Новини на Д1. І про погоду на четвер. Синоптики прогнозують, буде переважно сонячно, вітер північно-східний 2-4 метри на секунду. Повітря прогріється до 30 градусів тепла. На цьому випуск завершено. У студії працювала Юлія Ільницька. Гарного вам вечора і на все добре.